Тихе полювання для закарпатців – улюблена справа, а для деяких – чи не єдиний заробіток. Тим паче природа і клімат краю сприяють росту грибів та ягід. А ще й екологічно чиста продукція користується популярністю, як серед місцевих, так і серед гостей Закарпаття. У нас національний парк, якщо знаєте. У нас всі ягоди і гриби полонинські, місні, карпатські, для своїх і для продажу, і хто як живе. При нашому соціальному достатку комусь і на життя лише. Ми ж знаємо, що війна і кінчиться, не? Так знаємо. А й виживати треба на містах, то теж ви знаєте. Звісно, збираємо і про себе, і на продаж. А що саме? Що? Білі, лисички, тополюві, березові. Продаємо, коли є можливість, коли є гриби. Ну, ягоди скоро, а де в червні? Тут лісові. Суниця. Потім будуть ягоди. На гриби ходимо. Ну, на ягоди не так, але більше на гриби ходимо. Просто ходимо для себе. Ми не продаємо. Ми думаємо, що доти, коли виростуть гриби, не буде війни. Жити буде мир. Ми надіємося на те, що війна закінчиться і все буде в нас добре у всіх. Закарпатці переживають скоро сезон грибів, потім ягід. Чи зможуть збирати у навколишніх лісах під час воєнного стану? 25 березня 2022 року було прийнято розпорядження обласної військової цивільної адміністрації номер 74, згідно якого було введено в дію рішення Ради оборони області 24 березня, яким заборонено населенню відвідувати ліси, а також рух транспорту, в тому числі самохідних машин, лісами. А у преамбулі даного розпорядження і рішення вказу, що мета – це не допустити масових пожеж в екосистемах. Тобто на території Закарпаття ходити цивільним у ліс – зась. Заборона не стосується військових, рятувальників, прикордонників, працівників Держслужби транспорту, зв'язку та правоохоронців. Інакше – штраф або адміністративний арешт на строк до 15 діб.